Це завідувачка господарською частиною згорілого одеського коледжу Тетяна Фоміч. Із підозрою у справі вона не погодилася. Адвокати жінки наполягали. Та працювала коменданткою і відповідальності за пожежну безпеку не несла. Посилалися на трьох свідків справи. Ми в матеріалах, які надало слідство суду, які надало слідство нам, ми не бачимо посадової інструкції Фоміч. Ми не можемо зробити висновок, чи є там імплементовано ці обов'язки по дотриманню правил пожежної безпеки, чи немає. Недостатньо визначити, призначити особу наказом відповідальною за правила пожежної безпеки. Недостатньо в її функціональних обов'язках, в її посадовій інструкції визначити коло обов'язків, які входять в її, скажімо так, які вона має виконувати як відповідальна за техніку пожежної безпеки. Вона ще до призначення її наказом має пройти навчання. Фоміч навчання не проходило. Прокурор Сергій Томашевський розповів, у чому підозрює Тетяну Фоміч. Наприклад, те, що був пожежний вихід зачинений ззовні. Взагалі не було обладнано. У 2014 році ще проводилась перевірка працівниками ДС-служби ДСНС, які виявили численні порушення. Там і рукави до пожежних гідрантів не були, але чи були відсутні взагалі, чи були не того розміру. Тобто, доволі багато було порушень. Як завідуючого господарством і особа, на яку покладені обов'язки щодо забезпечення пожежної безпеки у цьому закладі, вона була за це відповідальна. Так вважає сторона обвинувачення. Суддя Київського районного суду Віктор Чаплицький оголосив міру запобіжного заходу – нічний домашній арешт на 60 діб. Результати засідання сторона захисту прокоментувала так. Все, що ми хотіли повідомити, свої заперечення, ми надали під час відкритого судового розгляду. Тобто суд дозволив, що це буде відкритий судовий розгляд, суд дозволив вам, як журналістам, бути під час судового процесу. Ви все чули. Більше будь-яких коментарів ми надавати наразі не будемо. Валентин Блях, Владислава Гарбарь. Новини на Суспільному. Одеса.